Необачність ледь не вкоротила віку. У сумській дев'ятиповерхівці на вулиці Лермонтова загорілась квартира. Налякані не на жарт, господарі намагались впоратись з вогнем самотужки та даремно. Вогонь на сьомому поверсі рятувальники гасили як з вулиці, так і зсередини будинку. П'ятьох сусідів, що могли постраждати від задимлення, МНСники евакуювали з небезпечної зони. Пожежу повністю приборкали, однак вогонь завдав багато шкоди. Знищив побутові речі, меблі, пошкодив стіни та стелю у квартирі. За попередніми висновками фахівців, причиною загоряння стала необережність у поводженні з вогнем. Вийшла в кухню і задимілася мгновенно все. Пытались тушить, 4 відра вилили і падали там, і все, вся мокрая.